Jezus kocha mnie, kiedy dobrze, kiedy źle. Niebo tak, ty źle, Jezu, ufam Tobie. Нарешті мить надходить та. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Духом Твоїм. Дуже дякую за слова привітання. Тішусь я, що можу разом з вами брати участь в цьому історичній події і за заступництвом Святого Антонія випрошувати благодаті для цілої вашої парафіальної спільноти, а особливий спосіб про це розпочате діло будови нової святині. Господи Боже, Царю Небесний, Боже, Отче Всемогутній, прийми благання наші. Всемогутній вічний Боже, Ти дав своєму народові чудового проповідника і захисника в потребах. Та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, уливу, радості, замість жалоби – одежу хвали, замість темного духа. Слово Боже! Богу дякую! А рамено моє зміцнило його, співатиму повіки. Алілуя, алілуя. З-поміж своїх учнів призначив Господь і інших 70 і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. Антоній з Падуї мав очі високо і бачив, куди покотилася загублена каблучка. В цей червневний день ми зібрались тут, щоб поглянути на одного з найбільш святих церкви. Про нього писали великі богослови та історик. До нього в паломництві йшли і тепер йдуть мільйони людей. Захоплювалися ним письменники і поети. Тому в нас може повставати питання, чому століттями триває культ і слава святого Антонія? Що такого зробив цей скромний монах, що пам'ять про нього постійно живе в церкві? Поет написав, що його очі були високо і що він бачить загублену каблучку. Якщо дослівно зрозуміти ці слова, то можна зі святості зробити якусь карикатуру, неправдивий і перекручений образ. Якщо ж до тих слів додамо біографію святого Антонія, тоді зрозуміємо, що означає мати очі високо, що означає бачити загублену каблучку, яка символізує наше життя. І відомо Господа Ісуса Христа, Сина Божого Єдинородного. Дні істини і не відступала перед труднощами та гоніннями. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Моння, щоб за заступництвом святого Антонія Господь дарував їм свою розраду та завжди опікувалися ними. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я не достойний, що ти прийшов до мене, і скажи лише слово, і одужаю душа. Господнє буде благословенне. Тепер і на віки. Допомога наша в імені Господа. Нехай благословить Бог нас і це лілія, всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Я дуже вдячний з велику, тому що вперше в нашій парафії в Олеську ви є просто присутні. Лично з собою. Десь там був єпископ один чи другий з нагоди якоїсь візитації, але то було так тільки коротко. Так що вперше наша спільнота парафіальна тішиться присутністю єпископа серед нас. Похилити коліна перед Богом. Ми вдячні вам за вашу турботу про нас, за вашу батьківську любов. Відбувалося це в Олеську 13 червня 2020 року у соту річницю дня народження святішого отця Йоанна Павла ІІ, коли главою Римсько-католицької церкви був папа Франциск, апостольським нунцієм в Україні його високопреосвященство архієпископ Клаудіо Буджеротті, митрополитом його високопреосвященство архієпископ Мечислав Мокшицький. Керівництва костелу і парафіального будинку в Олеську Львівської області. Наріжний камінь був взятий із попереднього зараз зруйнованого костелу Святого Антонія Падуанського в Олеську і є виразним знаком, що єднає ці два місця, де вшановували культ Святого Антонія Падуанського та проголошували Євангеліє. Будівництво нового костелу вписується у багатовікову присутність Римсько-католицької церкви в Олеську, сягаючи своїми коріннями до початку 13 століття, коли у 1481 році була утворена перша парафія. Підпис свій зараз буде складати ксьонц інфулат Юзеф Павлічек.